Але вони не введені були в експлуатацію по різним причинам тощо. Давайте зробимо дійсно, коли буде призначена позачергова сесія щодо розгляду бюджетних питань, приймається те, що ми розвідуємо про стан виконання, тому що це дуже важливо, тому що ви знаєте, фактично наступний стан, наступний етап медичної реформи стартує у нас 1 квітня 2020 року. Це для нас дуже актуально і по області. Щодо запитання по Полтавіфарм, я неодноразово звертався і на минулому тижні так само щодо розслідування кримінального провадження щодо цього підприємства. Воно для нас дуже актуальне, тому що на сьогоднішній час дійсно по нашій інформації там мінус 50 мільйонів щодо кредитних зобов'язань і нуль, тобто обігових коштів. Для того, щоб нам тобто розуміння було запустити нормальне функціонування цього підприємства, воно нам край для області необхідно, нам потрібно приблизно 80 мільйонів. Однак, ми будемо звертатися до вас із пропозицією про виділення додаткових коштів лише у тому випадку, коли ми будемо чітко розуміти програму виходу із цієї кризової ситуації.